Нагодують, заспокоять, підтримають. У Новомосковському районі знайшли прихисток 14 тисяч переселенців. У Новомосковську працює гуманітарний хаб. Тут і харчі, і одяг, і безпечний дах. Разом з цим збирають і гуманітарні кошики. Їх видали вже майже 5 тисяч. Як працює один з гуманітарних хабів Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Часу не було. Схопили із собою лише найнеобхідніше. Анна, рятуючись від ворожих снарядів, до Новомосковська переїхала ще 18 березня. Тоді евакуаційним потягом Сєвєродонецька вдалося врятуватися і її рідні – чоловіку, 10-річному синочку та літнім батькам. У нас розбили все жилье, ми залишились без нічого. Квартири, гаражі, машини – все залишилось там, к сожалению. Тепер ми залишились без нічого абсолютно. Що з дітьми? У мене зараз на попеченні двоє діток, моих кумовей, которые лежали в больнице в тяжелейшем состоянии. Деток мне привезли 21 мая, так как у нас в Сєвєродонецьку 18-й школе в бомбоубежище был прильот, и они потеряли бабушку, родители в очень тяжелом состоянии. Прийшов отримати допомогу і Михайло. Він разом із сім'єю приїхав з Краматорська. Жена, ребенок маленький, на тот момент 5 месяцев, уже почти 8. Взяли все, что было, что могли увезти, и уехали. Помощь очень хорошая, продуктовая, достойная помощь. И богатая помощь на детей. На детей можно обращаться чаще. Памперсы, детское питание, каши, ну, помогает всем, всем абсолютно. Наразі гуманітарний хаб видав вже майже 2 сотні тонн гуманітарки. Її отримали і переселенці, і тероборона. Направили допомогу і ЗСУ. І якщо допомогу на військові частини забирають волонтери, то з переселенцями все набагато простіше. Їм треба просто звернутися до волонтерського центру та оформити заявку. В середньому в день десь залежить від дня, десь біля 50-70 заявок ми отримуємо. В кожній заявці може бути або одна особа, від одної особи до 7 осіб. До нас вже приїжджали з Румунії фури, були з Франції, були з Болгарії, були з Польщі. З Польщі дуже багато допомоги, дякуємо їм. І Німеччина, і з Турції нам, і з Австрії теж висилали допомогу. Допомагають людям, що були змушені тікати з рідних домівок від освободітелів не тільки гуманітаркою, а й дахом над головою. Найбільша частина переселенців знаходиться на територіях баз відпочинку. Там їх приймають, там їх розміщають, там в них є всі змога і харчуватися, і безкоштовно в них харчуються. Ну, допомагає дуже багато фермерських господарств і харчуванням, і забезпечують фонди. Нині в Новомосковському районі майже 14 тисяч переселенців. З них понад 600 людей – маломобільні. Більшість – Донецької та Луганської областей. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».